Українські військові ліквідували ще одного російського полковника. Про це повідомляє командування сухопутних військ Збройних сил України. Мова йде про командира 59-го танкового полку Збройних сил Росії Олександра Беспалова. В сухопутних військах під дописом додали, цитата, «Земля тобі бетоном, тварюка». Кінець цитати. Управління стратегічних комунікацій ЗСУ показало роботу розрахунку вітчизняного ПТРК «Стугна». Українські військові завдяки гарним навикам знищили на ходу кілька ворожих танків Т-72Б3, важку вогнеметну систему ТОС-1 та вантажівку. Нагадаємо, 5 квітня у мережі інтернет з'явилося відео, як українські військові окремої десантно-штурмової бригади із протитанкового ракетного комплексу «Стугна» збивають ворожий гелікоптер К-52. Давай. Збили! Давай, заряджай! Українські військові збили розвідувально-ударний російський безпілотник оперативно-тактичного рівня «Оріон». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Відомо, що цей БПЛА було знищено ще 7 квітня. Однак лише зараз командування повітряних сил ЗСУ підтвердило цю інформацію і надало світлини. «Оріон» – це середньовисотний БПЛА. Бортове обладнання призначене для візуальної, радіолокаційної або радіотехнічної розвідки. Дрон може перебувати в повітрі до 24 годин. На нього можна підвішувати до 4 боєприпасів різного призначення, зокрема і ракет «Повітря-Земля». Скрепка як елемент екіпіровки другої армії світу. Українські ЗМІ, зокрема Military Aviation in UA, опублікувало кумедний скріншот з відео Міноборони Росії. Там зображений командир російського ударного гелікоптера К-52, якого замість бігунка на блискавці одягу – скрепка. Підписали фото відповідно. Та сама духовна скрепа. Росія реорганізовує командування своїми військами в Україні. Відтепер ними керує генерал Олександр Дворніков, який має досить великий досвід війни у Сирії. Про це повідомляє BBC із посиланням на власні джерела. За даними їхнього джерела, командувач Південного військового округу генерал Олександр Дворніков відповідатиме за покращення координації. Повідомляється, що війська РФ прагнуть досягти певного успіху до 9 травня. Із самого ранку у столиці та передмісті було чутно вибухи. Утім, у КМДА та ДСНС заспокоїли, адже на Київщині продовжують розміновувати звільнені території. Звуки вибухів, які чують кияни, це підрив боєприпасів, які не розірвалися, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олександр Павлюк. За його словами, вибухи ще буде чутно довгий час, оскільки снарядів і мін залишилось дуже багато. При цьому повертатись до звільнених населених пунктів ще небезпечно. У боях за Маріуполь загинув співзасновник піца-ветерано Рафаель Агаєв, який воював у складі підрозділу морської піхоти. Про це повідомив інший співзасновник мережі, ветеран російсько-української війни Леонід Остальцев у Фейсбук. Ветеран АТО Рафаель Агаєв загинув у Маріуполі, виконуючи бойові завдання з оборони міста у складі свого підрозділу морської піхоти Збройних сил України.